Привіт, це дитячий телепроект «Селфі». У цьому місяці ми разом з учасниками провели прес-конференцію з відомим українським кінорежисером. Отож, дивимося, як це було. Всім доброго дня, дітки. Молодці, що ви знаходите себе в чомусь творчому, що ви знаходите себе в чомусь цікавому, не схожому взагалі на буденне життя. Ми вирішили запросити на прес-конференцію саме кінорежисера Сергія Скубуна, тому що 29 березня відбулася презентація всеукраїнська фільму «Легенда Карпат». Це фільм про одного чоловіка, який жив 200 років тому назад в цій місцевості в Карпатах. Його звати Олекса Довбуш. Це ватажок опришківського руху. Хто такі опришки? Це такі повстанці, які виступали проти режиму. Ну, це щось подібне до того, що було на Майдані, так? Але цей рух був в Карпатах, саме тут, в тих місцях, де живемо ми зараз з вами. В кожному з нас повинен бути імпульс, щось зробити цікаве, щось зробити незвичне. Ніколи не звертайте увагу на критику, тому що ваші однокласники, ваші друзі можуть вас не розуміти. Вони можуть над вами сміятися, вони можуть вас критикувати. Але, як показує практика, критикують тільки невдахи. А й ті люди, які заряджені на успіх, ті люди, які заряджені на ціль, вони завжди досягають цілі. Я його слухала, і мені самі захотілося зняти якийсь історичний фільм, або відвідати всі ці місця і побачити все це наживо. І я обов'язково думаю, що піду в кіно і подивлюсь цей фільм. Вікторія Колай, чому ви саме вирішили стати режисером? Чому вирішив стати режисером? Ну, я з освітою не режисер. І в світі дуже багато режисерів, які не мають режисерської освіти. Абсолютно. Якщо ти не вчився на режисера, ти ж можеш ним стати? Це надзвичайно цікавіше, мені здається. Ми спочатку зняли невеличку короткометражку, короткометражний фільм, з яким ми поїхали на Каннський фестиваль. Нам повезло. Нас замітили. Ми приїхали на Каннський фестиваль, і я був шокований. Каннський фестиваль, червона доріжка, голівудські зірки. Ну, це було зовсім щось інше, це зовсім інший світ, це зовсім інші люди. Ось, я був під впливом, дуже потужним впливом. На мене Каннський фестиваль дуже вплинув. І я вирішив, що я буду продовжувати цю справу. Я дуже довго думала над питаннями. Це мені було чуть важко, бо я перший раз. Як виникла ідея зняти фільм про легенду Карпат? В Чернівцях є така вулиця Кобилянська, ви всі знаєте. Вона, ось вона, дуже гарна вулиця. І ми на вулиці Кобилянській проводили розкопки. У нас було там одне приміщення, і ми знайшли дуже одну цікаву річ. І коли я цю річ взяв в руки і підійшов цією річчю до професіоналів, вони сказали, що це річ, яка належала колись під час опришківського руху. Можливо, вона могла належати тому періоду, коли тут був Олекса Довбуш. Я як тільки почув ім'я Олекса Довбуш, мені стало цікаво. Я почав дуже багато читати про нього. Я поїхав в гори, я зустрівся з великою кількістю людей гуцули, які живуть в горах. І коли я запитував їх про Довбуша, вони всі були дуже схвильовані, тому що вони дуже поважають Довбуша. Вони дуже пишаються, що їхній земляк такий відомий на весь світ, такий войовничий, справедливий, дуже сильний. Він був, знаєте, такий лідер. І я наслухався дуже багато різних історій про Довбуша. Як він колись газдував в горах, як він колись ходив на свої певні справи, як він справедливість відстоював. Я наслухався всього-всього, вирішив, що треба зняти фільм про Довбуша. Чому саме про Карпати? Чому не про щось інше фільм? Чому про Карпати? Ну, ми повинні всі популяризувати той край, де ми живемо. Ми всі повинні бути патріотами. Якщо ти свій край позиціонуєш чимось гарним, цікавим, і ти про нього розповідаєш на весь світ, ну, це є патріотизм, мені здається. Тому ми вирішили, що треба знімати те місце, де ми живемо, і те місце, яке дійсно заслуговує на увагу. Замість декорацій ви обрали природу Карпат. Це була ваша ідея? Так, це була наша ідея, тому що, я вам хочу сказати, у нас дуже гарні Карпати, у нас дуже гарні місця.
там можна побачити диких тварин. Ви бачили тако, в лісі виходили і олені, виходили кабани дикі, виходили косулі, дуже багато птахів. Їх можна побачити, але треба трошки їхати дуже-дуже далеко, щоб ці тварини не боялися. У нас був такий випадок, коли ми залізли в печеру. Ми хотіли відзняти одну сцену в печері. Ми залізаємо в печеру. По дні печери така тече невеличка річечка. І я чую, що якийсь такий гул іде. І мій оператор бере ліхтарик, піднімає цей ліхтарик на стелю. І перед нами відкривається картина. На стелі висять тисячі кажанів. Мені дуже сподобалося про кажанів, про те, як в тій пещері вони залазили. І коли ми на них посвітили, вони всі повідкривали очі. І дивляться нас такими очима. Хто це? Я попросив нашого оператора виключити світло і піти звідти, тому що це трошки було небезпечно. Бо вони могли всі злетіти. І ця маса, ця величезна маса, могла нам трошки зашкодити. І ми звідти пішли. Ось. Але для нас це була пригода, це було ж незвичне таке, цікаве дуже було. Чи знімалися ви в своєму фільмі? Так, я взяв собі невеличку роль коваля. До речі, в нашому фільмі зброявся, ковалися ковалями з Карпат. Ми знайшли одного коваля, цигана, який живе в горах. І ось цей циган нам ковав бартки, ножі. Він знає секрет, як це правильно зробити і гарно зробити. Тому що ті ковалі, які живуть в місті, вони не знали, як це зробити. Вони, ну, ми можемо щось відтворити подібне. Але подібне нас не цікавило. І ми знайшли одного цигана. Я на цього цигана подивився, мені так цікаво стало. Мені стало цікаво, як метал перевтілюється в щось інше, як метал, стикуючись з вогнем, з цим таким високою температурою, перетворюється. Я вирішив, що я буду в фільмі ковалем. Що у вас є спільного з головним героєм, та чи подобається вам його риси характеру? Ну, у мене нічого спільного з героєм, на жаль, немає. Ось, я не добуш, я коваль. Да? Ось, мені подобається те, що він лідер, бо ми всі йдемо за лідерами. Ми всі йдемо за тими людьми, які себе випромінюють щось сильне, щось таке, знаєте, притяжне. І коли ви поспілкуєтесь з якоюсь людиною, відчуєте, що ви набралися якоїсь сили від неї, якоїсь впевненості, це означає, що ця людина дає енергії. Ця людина вам дає енергії. Довбуш давав енергію людям. Довбуш вів за собою маси, він давав енергію, і він заслуговує на повагу. Чи була присутня містика на знімальному майданчику, та що було найважчим у роботі? Містики було дуже багато. У нас на знімальному майданчику дуже часто були люди, які належать до іншого світу – мольфари. Коли ми вирішили запросити мольфара на допомогу до нас, ми приїхали до нього додому. Ми приїхали додому до нього. Перед нами сидів такий 80-річний чоловік з довгим волоссям, сивим, з такими очами. І коли ми зайшли до нього додому, до хати, він на нас так подивився, так жух, просканував нас. І я зрозумів, що щось йому розповідати нема. Він все побачив. Я відчув від нього таку шалену силу. Ми сіли біля нього і почали розповідати. Він дивиться так на мене і каже: «Ідемо, тобі щось покажу». Кажу: «Добре». І ось ми йдемо по його квартирі. У нього така квартира, дуже багато речей було, дуже багато картин, дуже тісна вона. І ми тако проходимо, знаєте, поміж стінами, заходимо в кімнатку, темна кімната така. Вікна такі були зашторені якимось шторами, і біля вікна хтось стоїть. Ми підходимо до вікна, він бере цю штору, відкриває, і через таке немите скло сонячне світло падає на людину, яка стоїть біля вікна. І переді мною стоїть дівчина з білого мармуру, білий мармур, білий камінь. І вона стоїть, дивиться очима в це вікно, і я відчув від цієї дівчини щось таке незвичне, щось зовсім неземне. Я на неї дивився, і вона дивилась на мене. Уявіть собі, що людина з каменя передає поглядом енергію.
як майстер передав цю вуаль з каменя, як майстер передав обличчя, погляд цьому камені, я не знаю. Цей малюфар на мене подивився, на мою реакцію, накрив цю дівчину цією тканиною і каже, пішли. Ми прийшли назад в кімнату, я був під впливом дуже сильним. Він каже, знаєш, хто це? Я кажу, ні. Каже, це статуя флорентійського майстра, якого викликали в 18 столітті в Петербург. Тому що сім'я князі і княгині втратила дочку під час пологів. І ця дочка померла. І оцей флорентійський майстер відобразив в білому камені усю дівчину. Я за цією дівчиною, каже, їхав в Петербург. Знайшов її десь в великому якомусь такому сараї, в якомусь селі, бо це було ще Радянський Союз. І я її в подушках віз в вагоні в Чернівці. Я привіз в вагоні у цю дівчину. І коли в мене виникають якісь питання по житті, якісь сумніви, я завжди йду до неї. Я знімаю з неї тканину, дивлюсь, раджу з нею. І вона дає мені дуже гарні поради. І коли я хочу розібратись в людині, якійсь людині, я завжди беру, веду людину до цієї дівчини, і я отримую інформацію. Добрий день, мене звати Анастасія Фасюк. Ким саме ви хотіли стати в дитинстві? Режисером. Клас. Основним завданням наших дітей було сьогодні під час прес-конференції формулювати чітко запитання, ставити їх людині, яка дає прес-конференцію, так, щоб людина давала повну відповідь, уважно слухати запитання, не повторювати запитання. Чи були якісь кіноляпи? Кіноляпи? Були кіноляпи. У нас, до речі, вчора була презентація нашого фільму в Києві, і ми запросили дуже велику кількість критиків. З різних видань ми запросили дуже багато людей. Ми включили їм в дуже гарному кінотеатрі фільм. Вони подивились фільм, сказали, що це дуже гарний фільм, дуже їм сподобався фільм. Ось. І була там невеличка група людей, студенти, дівчата. Вони сказали, у нас є зауваження по фільму. Ми кажемо, які? От у вас в фільмі грає і дві дівчини, вони панянки, ми їх знімали в фортеці. У однієї з цих панянок ресниці такі. Накладні, такі довгі реснички, ми не замітили їх, що чесно кажучи. Але потім, коли ми придивилися, дійсно, у них вії трошки були неприродні. І ось, тоді таких не було. Не було таких вій тоді. І ми вирішили, що це кіноляп. Я вже дав задачу своїй команді вирізати цю дівчину взагалі, щоб її не було, щоб у нас не було ніяких питань. Стосовно критики, і цей кінопляп ми сьогодні вже виправимо. Скажіть, чому саме фільм називається «Легенда Карпата», а не якось по-інакшому? Легенда – це завжди цікаво для людей. Тут є такий психологічний трошки нюанс. Легенда завжди таємниця, це завжди цікаво людям. Що за таємниця, да? Дуже нам цікаво розібратися. Легенда – це те саме, що таємниця. Ось, тому ми тут заклали якийсь такий трошки психологічний момент. В слові легенда. А Карпати – це символ України. Карпати – то є символ нашої держави. І Карпати – то є щось таке, знаєте, незвичне. Тому ми поєднали таємницю з символом. Легенда – Карпат. Чи є якісь нагороди у цього фільму? Якщо так, то які? У цього фільму є нагорода Одеського кінофестивалю. Це український кінофестиваль. У цього фільму є нагорода іспанського кінофестивалю «Марбела», це в Іспанії знаходиться. Ось, і поки що все. Ми, по суті, подавалися тільки на три фестивалі. На двох фестивалях ми отримали нагороду, а на одному фестивалю поки що нічого не отримали. Я знаю, що фільм мав вийти ще в 2017 році. Чому задержали вихід фільму? Поясню. В кінематографі є дуже багато нюансів. Яких нюансів? Якщо на сьогоднішній день виходить якийсь потужний голівудський фільм, і разом з цим голівудським фільмом виходить якийсь український фільм, то на український фільм не підуть. Підуть на голівудський фільм, тому що люди сприймають голівудське кіно як щось більш цікаве. І кінець 2017 року дуже було багато потужних голівудських фільмів. І коли ми радились з нашими продюсерами, вони запропонували не виходити в той період,
коли виходили потужні голівудські фільми. І ми вирішили це трошки перемістити в той час, коли не буде такої великої конкуренції. Як ви вже повідомили, фільм вже запустили в прокат в Південній Кореї. Чому ви вирішили прокат фільму в Кореї випустити раніше, чим на батьківщині в Україні? Та чому фільм, назва фільму пролунала як останній Робін Гуд в Південній Кореї? Дякую. Останній Робін Гуд – це така назва, яка відома всім. І корейці вирішили зробити піар-хіт. Не пояснюють, що таке Карпати, бо в Кореї не знають, що таке Карпати. Легенда Карпат. Ну, легенда зрозуміла, Карпати не зрозуміло. Корейці не знають, що таке Карпати. Вже знають, напевно. Ось. І корейці вирішили зробити такий піар-хіт і назвати фільм так, що це буде відомо кожному корейцю. Робін Гуд знають всі. І вони вирішили зробити перетрансформацію так, щоб це було більш цікаво. Чому фільм вийшов раніше, ніж в Україні? Тому що це таке було комерційне рішення захопити трошки раніше східний ринок, звідти отримати певну, да, певну інформацію і вже з цією інформацією зробити монтажний план для українського. Ми отримали дуже багато інформації від наших корейських партнерів і цю інформацію використали для монтажа українського фільму. Завдання дітей було чітко ставити запитання, формулювати правильно запитання, так, щоб отримувати якомога повноцінну відповідь. Скажіть, будь ласка, чи ви будете брати напрямок екранізація для знакових в історії України особистостей? Ми вирішили знімати фільм «Гетьман Полободько», «Скарби Полободько» називається фільм. Це такий був гетьман, козак, який зібрав дуже велику суму коштів, він зібрав козацьку казну, відвіз її в Лондон і поклав в лондонський банк на зберігання. І він помер, тому що всі люди помирають, пройшов час, і на сьогоднішній день британський банк заборгував Україні нам декілька трильйонів фунтів стерлінгів. І на сьогоднішній день, якщо б ці гроші нам Британія повернула, то кожен з вас отримав би десь по 1,5 кілограма золота. І між Україною і Британією в цьому напрямку дуже багато ведеться спорів, дуже багато ведеться в цьому напрямку переговорів, але британці нам не хочуть повертати ці гроші, гетьмана Полободька, це історичний факт. І ми вирішили відзняти кіно, ми були зараз в Британії, де провели переговори з британцями, їх зацікавила також ця історія. Дуже цікаво показати Британію очами українського кінематографа. Ось. І ми будемо знімати також фільм про нашого козацького атамана. Я хотіла вас запитати, чи є у вас свої фаворити у сфері кіно, та чи хотіли ви продовжити знімати фільми у інших жанрах, наприклад, комедії? Ви знаєте, для того, щоб знімати фільми комедійного жанру, треба бути комедійним актором частково. Тобто ти повинен розуміти комедійність жанру, ти повинен розуміти комедійність якихось людських характеристик. Я думаю, що ні. Мені більше подобається знімати історичне кіно, мені більше подобається знімати кіно про тих людей, які жили колись, ті люди, які мають якусь відомість. Да, дуже цікаво. Якщо ви хочете робити гарні інтерв'ю, якщо ви хочете робити гарні якісь роботи, намагайтесь робити це з зірками. Неважливо, як ви це зробите, але робіть. Тому що якщо у вас є в інтерв'ю зірка, людям цікаво дивитись, про що йде мова. От. Тобто зірки завжди притягують людей. І так само в кінематографі. Якщо ти знімаєш в своєму фільмі якусь зірку, в тебе вже є половина успіху. Якщо у тебе в фільмі знімаються невідомі люди, цей успіх набагато важче розвивати. Якщо ви працюєте з популярними людьми, вам вже рахують популярними також. Якщо ти взяла інтерв'ю Кевіна Кьоснера або там, не знаю, там якоїсь іншої голівудської зірки, вау! На тебе вже зовсім по-іншому дивляться. Напевно, у тебе є якісь там і сховані карти в кишені, що ти там незвична людина. Тому завжди намагайтесь десь
доторкнутися до якоїсь зірки, доторкнутися до якогось зіркового інтерв'ю, і ви побачите, як формула успіху буде мінятися у вас. Найголовніше – не бути такими, як всі, не бути сірою масою, бути особливими. Навіть вас, якщо хтось не розуміє, якщо навіть хтось не розуміє ваших вчинків або ваших думок, не хвилюйтесь, ви особливі. Це найголовніше. Ти все це слухала і сама надихаєшся, і самі хочеться спробувати робити щось незвичне, робити своє життя яскравішим та проявляти свою творчість. Дякую вам, дітки. Я вам бажаю всім успіхів, бажаю вам всіх натхнення. Любіть свій край, любіть своє місто, рухайтесь далі, слухайте вашого викладача. І тільки вперед, ні шагу назад. Всі режисери, вони хороші насправді, тому що хтось думає, що вони погані, дуже злі, строгі, але це не так. Я думала, що Сергій буде дуже серйозним, а насправді він дуже класний, дуже прикольний, бо він був, йому було байдуже на камери, він не хвилювався, він говорив просто як в житті. Отож, переходимо до практичної частини нашої програми. В цьому місяці ми побували на конкурсі «Королева Буковини», дізнавалися про функціональні тренування і познайомилися з милим пухнастиком Тьомою. Дивимося. Вітаю вас! Чернівці вкотре довели, що є найспівочішим краєм. Троє учасниць чернівецького гурту «Girls in Jazz» взяли участь у шоу «Голос країни». Дівчата підкорили суддів своєю харизмою, креативністю і, звісно, чудовим виконанням. І хоча гурт вже покинув проект, на шоу співачки отримали неоціненний багаж порад та настанов від свого тренера Джамали. Детальніше про це Дмитро Прохоренко. Привіт, це рубрика «Кращі люди» та я її ведучий Дмитро Прохоренко. Сьогодні ми поговоримо про відомий чернівецький гурт, який буде здобувати перемогу в проєкті «Голос країни». Ну що ж, пішли знайомитися з дівчатами. Привіт! Привіт, Дім! Раді з вами познайомитись. Взаємно. Діана, давай так. Привіт. Отож, розкажіть, будь ласка, з кількох років ви почали співати? Із самого дитинства так склалося, що у нас дуже музична сім'я, і в сім'ї співали усі. Ну, просто такі всі, без виключень. У нас семеро дітей в сім'ї, і тато, і мама, і дідусь, і бабуся. Пісня завжди була на всіх сімейних подіях, і не тільки. І коли виключали світло в хаті, це завжди було must have такий співи. Чому ви вирішили взяти участь у проєкті «Голос країни»? Я думаю, що, мабуть, це один з способів якось перевірити себе, тому що як гурт «Тріо», так, то ми існуємо вже 4 роки. І, звісно ж, ми прагнемо розвитку. Будь-яка справа, вона повинна йти вперед, розвиватися і досягати якихось нових рівнів і вершин. Ми дуже багато виступали і вирішили, що ми хочемо розширити і коло своїх прихильників, і дарувати музику більшій кількості людей. І заодно перевірити себе і свій потенціал. Як ви вибирали пісню? Вам хтось допомагав, може? Ми хотіли щось особливе, обов'язково, щоб це було україномовне. Хоча у нас теж є дуже велика прихильність до англомовних пісень. Але це такий конкурс, на якому ми бачили виключно українську пісню. Перед самою зйомкою, для того, щоб на неї потрапити, потрібно було пройти передкастинг. Цей передкастинг в цьому році, як кажуть, брало участь близько 15 тисяч людей. Ми відібрали 5 україномовних пісень, і вже продюсери шоу, вони сказали, що ця пісня нам дуже пасує. Які у вас були емоції, коли до вас повернулася Джамала? Показати просто зараз? Ми погано пам'ятаємо, чесно кажучи, цей момент. Добре, що це був відеопроект, і ми можемо переглянути, тому що насправді від адреналіну ти просто дійсно в такій ейфорії перебуваєш, що важко передати всі емоції, які охоплювали. Це, мабуть, ти відчуваєш щось подібне, коли втілюється твоя найбільша мрія, так? Ми до цього дуже довго йшли і готувалися, і тому радощі були дуже мега розмірів.
Вам подобається Джамала? Ви не жалкуєте, що вона до вас повернулася? Якщо ти собі, думаю, всі розуміють, що Джамала – це такого масштабу зірка і талантище, так? То як людина вона так само дуже духовно багата. Мабуть, це їй і приносить успіх взагалі в кар'єрі, на сцені. Тому що люди вірять, коли людина щира, коли вона співає від душі, від серця. І саме цього ми прагнемо, мабуть, і взяти для себе від неї. До проєкту у нас це було хобі, але одного моменту ми дійшли до того рівня, коли ми відчули таку потужну підтримку з боку наших шанувальників, що ми розуміли, що потрібно розвиватися далі. І, звісно ж, вже після проєкту у нас розширилося коло шанувальників і, перш за все, мабуть, змінилося те, що ми стали більш впевненіші в собі, у своїх силах, завдячуємо мегатренеру Джамалі, яка дуже надихає і стимулює рухатися вперед і відкриває в тобі нові можливості і такий потенціал, якого ти, можливо, навіть і сам не очікував і не знаєш, що в тебе він є. Відкриває всі твої можливості і таланти. Ми, коли виходимо на сцену, для нас так, хочеться, звісно, перемогти, але потрібно пам'ятати, що це шоу, це телепроект. А ми хочемо в першу чергу зробити з тих номерів, які будуть на сцені, так, щоб це було не просто пісня, щоб це був номер, який несе якусь складову мистецтва, арт-складову, і щоб це був такий невеличкий перформанс, просто щоб людина занурювалася в те, що відбувається, так, щоб вона не тільки слухала ноти, щоб вона в цілому, в комплексі сприймала це як такий от маленький театр, скажімо так. Отож, дякую. І скажіть декілька побажань нашим глядачам. Щодо побажання людям, які там прагнуть творчо розвиватися, це в першу чергу уважно слухати себе, своє серце, знайти свою мету в житті, свою мрію. І якщо ви її знайшли, це вже 90% вашого подальшого успіху. Ідіть просто рухайтесь, просто робіть кроки назустріч цій мрії. Сьогодні ми познайомилися з цікавим та харизматичним гуртом Girl in Jazz. Ну, я нагадаю, що це була рубрика «Кращі люди» та я, її ведуча Дмитро Прохоренко. Па-па! Свято грації, краси та чарівності відбулося у Чернівцях. Конкурс «Королеви Буковини» зібрав у одному місці неймовірну кількість розумних та гарних дівчат. Про те, як у моді сталася корона, знає Олександр Сливко. Привіт, це рубрика «Культурні чи» та я, її ведучий Олександр Сливко. Грандіозна подія відбулася в Чернівцях. Свято краси та граці, конкурс «Королева Буковини». Параметри у нас стандартні, тобто це модельна зовнішність, вік від 15 до 25. І, звичайно, бажання конкурсантки. Переможниця буде представляти наш регіон на національному телеконкурсі краси і таланту «Королева України 2018». Підготовка до конкурсу національного буде відбуватися в Італії, тобто в неї буде така невеличка подорож, а сам конкурс пройде в Києві. Моделінг – це справа, якою я почала займатися зовсім недавно, вона мені подобається. Це вільний від навчання час, я цим займаюся. Мені подобається моделінг і я думаю, що в мене виходить. Коли я фотографуюсь, то я відчуваю себе вільною. До цього я займалася бігом 3 роки професійно, була в призах на Україні. Від конкурсу я очікую отримати незабутні емоції, незабутні спогади про цей день. Сьогодні 29 конкурсанток, дуже багато, величезна кількість дівчат. Вони сьогодні виходитимуть в українських національних костюмах. Другий вихід – це купальники, як зазвичай, адже ми маємо побачити абсолютно все. І є в нас сьогодні представник із Києва, який буде дуже ретельно обирати переможницю. Третій вихід – це у нас вечірні, красиві, шикарні сукні і діадеми. Абсолютно кожна конкурсантка буде з діадемою.
Свято краси та грації не обійшлося без благодійності. Під час конкурсу організовано збір коштів для малозабезпечених діток. Сьогодні запрошую доєднуватися до благодійності усіх чернівчан, приходити, приносити речі для мам, а також для їх діток, які цього потребують, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Конкурсантки вже принесли речі, це дуже багато. Я навіть не очікувала, що буде стільки пакунків. На даний момент часу, поки глядачів ще немає, а пакунків вже дуже багато. Рубрика «Культурні чета», я її ведучий, па-па. Незважаючи на ще не зовсім весняну погоду, виглядати хочеться вже по-весняному. Як одягнутися, щоб було і гарно, і тепло, знають наші модні експерти. У рубриці «Модна фішка» дівчата підбирали луки для холодної весни. Що з цього вийшло, дивимося разом. Привіт, це рубрика «Модна фішка» та ми її ведучі Кушнір Марія та Вікторія Мотуляк. Всі знають, що столицею моди є місто Мілан, яке знаходиться в Італії. Отож, ходімо приміряти речі італійських дизайнерів. Ну що, ходімо на шопінг? Пішли! Квіткові принти – це те, що буде модно цієї весни. Проте про нову весняну колекцію вже в наступній рубриці «Модна фішка». В нас вийшли. Ну як тобі, Маша? Дуже оригінальні та стильні речі. А я нагадую, це була рубрика «Модна фішка» та я Мотуляк Вікторія. І я Кушнір Марія. Залишайтеся на стилі. Па-па! Прибрати зайву вагу, привести тіло в тонус для багатьох – це завдання номер один після зими. Як це зробити правильно і з користю для вашого тіла, знає Вікторія Колегай. Рубрика «Go Sport» далі. Привіт! Це рубрика «Go Sport» та я її ведуча Вікторія Колай. Сьогодні я розповім про функціональні тренування і познайомлюсь з тренером Юлією Колай. Так-так, це моя мама. Привіт, можеш розповісти про функціональні тренування? Привет. Функциональные тренировки воспитывают физические качества, такие как выносливость, координацию, гибкость и скорость. Подобные тренировки вовлекают в работу все мышцы нашего тела. Давай перейдем непосредственно к тренировкам, я тебе все расскажу и покажу. Давай. Руками работай, руками, спиной мне. Выдыхай. Выдыхай вверху. Функциональные тренировки отличаются от работы в спортзале тем, что ими можно заниматься в любой среде, на улице, в любом зале. Функциональные тренировки подходят всем. Ими могут заниматься и мальчики, и девочки, и детей можно вовлекать в тренировочный процесс. Два, три. Погнали. На чому базується функціональне тренування? Функціональні тренування включають в себе упражнення з собственним весом, упражнення на гімнастичних снарядах, упражнення на скорость і упражнення з грузом. В ідеалі тренуватися потрібно хоча б 3 рази в тиждень.
Ну, а це була рубрика «Госпорт» та я її ведуча Вікторія Колагай. Не бійтеся займатися спортом. Па-па! Кожен з нас вже не уявляє і дня без телефона чи ноутбука. Коли гаджет ламається, ми панічно поспішаємо його віддати у ремонт. І дуже важливо, щоб він потрапив у руки до професіонала. Далі піде мова про професію IT-спеціаліста, які про гаджети знають усе. Наша Софія Голяновська спробувала себе у цій професії. Привіт! Це рубрика «Твій вибір» та я її ведуча Софія Голяновська. Сьогодні я вам розповім про найперспективнішу професію світу – IT-спеціаліста. Доброго дня, мене звати Софія. Розкажіть, що ми сьогодні будемо робити? Доброго дня, я вас вітаю. Ми сьогодні будемо розглядати будову ноутбука, тому що всі ми привикли бачити його тільки ззовні, а що всередині, для нас всіх дуже велика загадка. Починаємо, перш за все, ми з того, що знімаємо елемент живлення, тобто акумулятор АКБ, от, і цим самим убезпечуємо і себе, і ноутбук від неприємностей. Що ми бачимо? Перш за все, модуль Wi-Fi, тобто радіоприймач, який дозволяє нам приймати радіохвилі від роутера і отримувати інтернет. Оперативну пам'ять – це пам'ять, яка працює от в процесі, коли ми відкриваємо браузер, коли ми отримуємо повідомлення. І основна пам'ять, тобто жорсткий диск, де знаходяться наші програми і фотографії. В чому полягає ваша професія? Суть професії якраз і складається в тому, щоб розібрати, зібрати комп'ютер, зробити йому обслуговування технічне, замінити якусь деталь, яка вийшла з ладу, або ж обновити, зробити його досконаліше. Чому ви вирішили обрати саме цю професію? Ну, так склалося, що в шкільні роки на уроці інформатики нам вперше показали, що таке комп'ютер всередині. Мене це дуже зацікавило. Це мене захопило і свого роду я, ну, скажімо, навчився. Як частіше потрібно проводити профілактику, щоб не зіпсувати свій комп'ютер? Один раз на півроку, в принципі, достатньо для того, щоб наш друг, да, до якого ми всі звикли кожного дня, працював справно. Основна біда, яка заключається в тому, що ноутбуки виходять самі по собі з ладу, це те, що власники використовують їх безперервно на дивані, на, як ми привикли, лягти в ліжко, да, на ковдрі. І постійно потрапляє пилюка через отвори вентиляційні, потрапляє в вентилятор пилюка, яка забиває наш радіатор, ну, тобто від якого відходить в даному випадку тепло. І це спричинює те, що ноутбук перегрівається. А все решту це, в принципі, через неакуратність. Могли б чайок пролити, там десь кабель перетиснути в зарядці, і це спричинило коротке замикання, яке, скажімо так, потягнуло за собою ноутбучок. І людська неуважність. Для того, щоб займатися обслуговуванням техніки, потрібно в школі звертати увагу на такі науки, як математика та фізика. Оскільки завдяки цим наукам винайшли ті технології, які лягли в основу сучасного комп'ютера. В 41-му році Кондрат Сузе створив якраз перший подібний до сучасного комп'ютера машину Z3, яка, скажімо так, стала основоположницею те, чого ми бачимо зараз. Дякую за чудову інформацію. А я нагадаю, що це була рубрика «Твій вибір» та я її ведуча Софія Голяновська. Па-па! Ручна робота завжди цінується і є популярною, адже руками можна зробити все, що завгодно. Наші учасники вкотре завітали в студію HeadMade у Dream Team і, як завжди, навчилися робити дещо цікаве. Усім привіт! Це рубрика HeadMade та ми її ведучі Ксенія Комарова та Анастасія Фисюк. Отримувати подарунки, створені своїми руками, дуже приємно, тому ми завітали в студію HeadMade у Dream Team. Сьогодні нас навчать робити цікавий весняний декор. Що саме ми будемо робити? Всім привіт! Сьогодні ми навчимося з вами робити прекрасні квіти, виготовлені з дерева. Ми будемо власноруч їх розфарбовувати, а також міксувати різні кольори. Приєднуйтесь! Чи потрібна якась спеціальна фарба для розмалювання деревини? Так, звичайно. Сьогодні ми будемо використовувати фарби акрилові для того, щоб наш виріб був довготривалий і не боявся вологи, адже ми збираємося довгий час використовувати наш декор, правда? Для того, щоб підготувати фарби, якими ми будемо розфарбовувати наш тюльпан, ми будемо з вами змішувати білу фарбу з тією, яка для вас буде найоптимальніша. Для того, щоб гарно працювати, розмочуємо кісточки. Дивіться, не забруніться. Такі уважні, такі старанні. Кладемо на підставку
І будемо пробувати використовувати ваш зелений. Листя світло-салатове чи темно-салатове? Світло-салатове. Тепер дивіться, пропоную почати з самого низу. І бо коли ми дійдемо до верху, вже підстигне наш тюльпанчик, домовились. Листя знизу до верху і листочки. І бік так само профарбовую. Зараз ми покриваємо вже готовий виріб лаком для того, щоб наша квіточка була красивою, сяючою і дарувала нам радість дуже-дуже довгий час. Що, Настя, як тобі майстер-клас? Сподобався? Так, надзвичайно. Ось таку красу можна створити своїми руками. Будьте креативними. А це була рубрика «Хендмейд» та моя ведуча Анастасія Фосюк та Ксенія Комарова. Па-па! Наступна рубрика для всіх, хто обожнює за собою доглядати. Про макіяж, спа-процедури, догляд за волоссям наша Мілена Білик знає вже багато. Але на цей раз Мілені в одному з найкращих салонів міста робили цікаву зачіску. Дивимося разом. Привіт! Це рубрика «Б'юті Стайл» та я її ведуча Мілена Білик. Сьогодні ми завітаємо до салону краси «Африканський шик». Ходімо, буде цікаво! Кожна дівчинка до весни готується по-своєму. Хтось купує нові сукеньки, а хтось записується в прикарні і кардинально змінює свою стрижку. Але в цьому сезоні не обов'язково фарбуватися або одягати ультрамодні сукні. А достатньо попросити свого стиліста, щоб він тобі зробив плетіння камікалони. Що це таке? Зараз дізнаємось. Відкидай голову назад, розділяємо голову на дві частини посередині і будемо заплітати камікалони. Ми кладемо на початок вузол і обмотуємо його. Будемо заплітати наверх об'ємну косу. Канікулини зазвичай плітають тільки на один день. Зручно це чим? Тим, що волосся не заважає. Якщо ти стежиш за моди, то помітила, що на багатьох показах моделі виходять з незвичайними зачісками. Чи то коси з нитками, чи то дреди. Насправді це і не коси, і не дреди, а це канікалони. У твоє волосся вплітають певним способом штучні пасми різних кольорів. Я вибрала для себе ось такі канікалони. Це актуальні канікалони у дорослих. Так, дуже актуальне. Воно є різних кольорів, до речі, і є також натурального. Натурального кольору, тобто ми підбираємо під волосся клієнта і вплітаємо. Воно виходить і натурально, і гарно. Дітки приходять, коли на день народження. Дорослі, коли йдуть кудись в басейн або на якісь змагання, наприклад, там в спорті. До спортивного це більш такі, як ми вам заплітаємо, більш тугіші, а до нарядного вже розтягується, тоді більш нарядніше виходить. Ну ось у нас вже майже готове. Останні штрихи. Закривай зараз очі. Ми закріплюємо зараз лаком. Деякі елементи зглажуємо. Дякую вам, Марія, за чудову зачіску. Прошу, звертайтеся. Якщо ти давно мріяла про зелене волосся з рожевими пасмами, але не наважувалася фарбуватися в такі екстремальні кольори, канікалон – це відмінне рішення. Ну ось і всі мої секрети. Яскраві весни. А це була рубрика «Б'юті Стайл» та я її ведуча Мілена Білик. Па-па!
Наша Софія Лис побувала в одному з найкращих ресторанів міста і разом з шеф-кухарем закладу готувала дуже апетитну та смачну страву. Цікаво, що саме? Тоді дивимося рубрику «Марципан». Привіт! Це рубрика «Марципан» та я її ведуча Софія Лис. У самому центрі Чернівців знаходиться затишний ресторан «Квінто». Тут полюбляють відпочивати як і чернівчани, так і туристи. Інтер'єр нагадує старовинний польський ресторан, а меню містить авторську європейську кухню. Що саме сьогодні нам приготують, дізнаємося разом. Ми будемо жарити стейки сорті. Це йде три види м'яса: говядина, курка і свинина. Стейк з говядини. Він у нас вже маринований. Ми маринуємо сіль, перець, базилік, спеції. Так само маринується і стейк з курки, який у нас іде, і стейк з свинини. Спочатку, щоб накласти на решетку, ми змащуємо її маслом чуть-чуть. Ми маринуємо овочі. У нас стейк асорті йде баклажан, жарний, кабачок і гриби. Соєвий соус, сіль, перець горошку. Так само складуємо на гриль по одному кусочку. На момент вона вже є прожарка чуть-чуть, 2 хвилини. Так само змачуємо чуть-чуть маслом. Повна готовності блюда, це нам потрібно десь до 40 хвилин. І перевертаємо. Вже прожарка зроблена по 3 хвилини з кожної сторони. Ми кладемо стейк віддихнути із свинини і з телятини. Накриваємо на 2 хвилини. У нас страва готова, смачно. Ну ось наш соковитий запашний стейк, приготовлений на справжньому грилі, готовий. Аромат неймовірний. Якщо ви хочете спробувати, то завітайте у Квінто. Запевняю, вам сподобається. А це була рубрика «Марципан» та я її ведуча Софія Лис. Па-па! Наша Анастасія Корольова познайомилася з пухнастим, милим, розумним та дуже характерним котом, який викликав неймовірні теплі емоції усієї знімальної групи. В рубриці «Зоопарк» дізнайтеся все про породу британського короткошерстного кота. Привіт, це рубрика «Зоопарк» та я її ведуча Анастасія Корольова. Сьогодні ми познайомимося з котиком, британцем короткошерстним та його власницею Анастасією. Привіт, Настю. Привіт. А як звати твого котика? Мого котика звати Тьомка, Тімофій. А яка в нього порода? Британець короткошерстний. А чим ти його годуєш і як ти взагалі за ним доглядаєш? Я його розчісую, я йому приділяю більше уваги, приділяю час йому, миємо його, деколи навіть духами пшикаємо, щоб він пахнув. А чим ти його годуєш? Кормом чи їдою, які їдять люди? Звичайно, кормом, Royal Canin, тому що саме для породи цих котів потрібно кормом. Ми йому даємо вітамінки, він їх залюбки їсть, а деколи навіть коли він чимось хворіє, ми йому даємо таблетки. Чи бувало таке, що він шкодив? Деколи була така історія, що він пару раз залізав на стіл, там були сосиски, і він їх тягав до себе в лишачок і їв собі. Ми такі чуємо, що це там хрустить, а це він. А розкажи, будь ласка, який в цьому характер? Буває, що він не хоче взагалі сидіти на місці, там, де його поставила, він тікає, ну, я, звичайно, даю йому, що він тікав, не заставляю. А як він себе поводить, коли ти приходиш додому? Якщо він голодний, він, звичайно, треться біля моїх ніг, муркає, деколи м'явкає, якщо дуже голодний. Я його глажу, чухаю і даю йому їсти.
А якщо ви кудись їдете, то де ви його залишаєте? Ми його залишаємо вдома, але до нас приходить додому бабуся кожного дня, годує його, чухає, гуляє з ним, щоб він не скучав за нами. Але коли ми приїжджаємо додому, він так за нами скучав, такими глазками на нас дивиться просто. Кого він більше любить? Слухається він найбільше тата. Тато сказав, щоб він пішов на своє місце, він зразу вже біжить на своє місце. До речі, а ви знали, що коти цієї породи – аристократи, тому що вони себе ведуть елегантно? А це була рубрика «Зоопарк. Любіть тварин, па-па!» Координацію рухів та концентрацію уваги чудово можна перевірити за допомогою відомої гри Дженга. Корисний Дженго Челендж став випробуванням для наших Софії Майор та Анастасії Мастакаш, адже за кожен невдалий рух дівчата виконували специфічні завдання. Дивимося далі. Привіт! З вами я, Софія Майор та Анастасія Мастикаш. Сьогодні ми зіграємо надзвичайно цікавий Дженга Челендж. А хто програє, буде вимушений скуштувати корисний, але не дуже смачний продукт. Отож, почнемо. Я готова. От я, наприклад, дуже чомусь люблю їсти гострий перець чілі, він мені завжди подобався. Ми іноді з друзями беремо і на спір його їмо. А в тебе є якісь дивні смаки? Я люблю гарбузову кашу, більшість це не любить. От я, наприклад, не люблю тикву. Бабуся мене змушує їсти, але я така, ні, я їсти не буду. Давай. Зараз, походу, в мене впаде. А солодкого ти щось любиш? З фруктів майже все. Угу. А ось в мене, наприклад, я абсолютно не люблю солодке, ось, і багато друзів дивуються, чого так виходить. Але я говорю, ну, є таке. Або я, наприклад, кока-колу не п'ю. Знову ж таки, дивно. Якщо чесно, я коли була маленька, я не могла лягти спати без того, щоб випити 2 літри молока. От реально, я завжди брала, пила 2 літри молока, і моя бабуся жартувала, що нам треба домашню корову заводити. Так буде легше. О! Зараз я тобі дам, о! Я готова, несіть їжу, бо я голодна. Я це все зробила спеціально, не тому, що в мене руки не з того місця, спеціально, так. І от в мене смак дитинства завжди асоціюється з гематогенкою, оскільки я коли хворіла, ми йшли з мамою в аптеку, вона купляла мені цілу купу різних таблеток, я кажу, мама, ну можна мені гематогенку? Ну, звісно. Так, я теж дуже полюбляла в дитинстві гематогенку і їла залюбки. А який основний продукт, що роблять гематогенки? Шоколад. Чесно, звичайно, молоко. Прям ще щось повинно бути. Я так, на мене так дивитись, ніби там лежить надзвичайно страшне. Основним продуктом, з якого роблять гематоген, є незвичайне молоко. А кров тварин? Нормально, без проблем. А мені подобається. Отож, склад. Цукор білий, молоко згущене з цукром, патока крохмальна, альбумін, чорний харчовий, ароматизатор, ванілін. Ну, насправді гематоген іноді призначають лікарі для людей з малокрів'ям. Ось, в ньому є достатньо велика кількість заліза, і тому він надзвичайно корисний. Отже, справа номер 2. Так, хто починає тепер? Бо я вже крові наїлась, напилась, я тепер себе вампіром почуваю. А в тебе був такий продукт дитинства, який тебе, наприклад, змушували їсти? Манна каша. Зранку я її постійно їла, тому що мене мама казала, ну треба їсти, ти не будеш жасти. Ну я її їла. Мене завжди змушували їсти творіг. Ну як я вже розповідала, в них це не вийшло. Вони мені брали, робили сирники, обманювали, начебто там нема творога, але я ж людина розумна, тому їм не вірила. Але то так є. Також мене змушувало завжди пити чай з ромашки. Мені настільки сильно не подобався оцей ось лікарський смак, але зараз ще щось спробуємо. Це все спеціально, ви ж розумієте, так? Так, а це у нас морська капуста, я так розумію, вони хотіли мене здивувати, але мене не можна здивувати, тому... Нормально, смачна.
Я люблю таку, яку роблять в ресторанах китайської кухні. Там вона зовсім інакша чомусь. І вона дуже смачна. А ця мені не дуже подобається. Спуштуєш? Ні. А ви дивіться, як гематоген їсти, то ти йдеш, а як морську капусту – ні. Отож, це морська капуста, вона надзвичайно корисна через великий міст йоду. Також її надзвичайно корисно їсти дітям, адже вона сприяє розумовому розвитку. Мама, до речі, не повірить, що я з'їла цю морську капусту, бо я її взагалі не люблю. Але для камери можна зробити вигляд, що все добре. І спроба номер 3. А які продукти в тебе асоціюються саме з тим часом, коли ти була маленька? Морозиво. А в мене чомусь асоціюються млинці. Я пам'ятаю, я нічого ніколи не їла в дитсадку, але ось коли наша кухарчиха, так сказати, готувала ці млинці, я завжди просила в неї додаткову порцію, вона мені давала, і в мене вони завжди чомусь асоціюються з дитинством. От всіх питали в дитсадку, яка твоя улюблена страва? Всі казали піца, морозиво, цукерки. Я кажу, бабусін борщ. Така. Ще пампушечки, чорний хліб, чесничок і взагалі ідеально. В нас в садочку давали картошку п'юре з м'ясом, і це було дуже смачно, дуже. З підливкою. А в мене є такі дивні вибрики в плані харчування. От в мене не можна, щоб м'ясо лежало поряд з картоплею або поряд з м'ясом. Ось, і якби, наприклад, вони клали пюре і котлету, і якщо котлета злегка доторкалась до пюре, то я це їсти не буду. Забирайте, будь ласка. І я знов наїмся. І знов третій раз не тому, що в мене руки не з того місця, а це чисто просто так. А кисти лайм? Ну, насправді він смачніший, ніж лимон, але іноді їмо цілий лимон. Мені подобається. А давайте зараз цілий шматок просто спробуємо, давайте? Так бери, ти чого? Поїхали. Раз, два, три. Можна ще один, будь ласка? У лаймі дуже багато вітаміну С, який покращує шкіру, здоров'я та покращує імунітет. Отож, це був Джанга Челендж. Та з вами були я, Софія і Настя. Па-па! Першоквітневі жарти люблять усі, ми теж любимо посміятися. Все те, що залишилося на зйомках поза кадром, пропонуємо до вашої уваги. Отож, ляпи далі. 5 секунд і ми починаємо, я передам слово. Все, повна, абсолютна тиша. Все, можна? Можна? Може він за мене все буде говорити? Зараз є. Є 3 варіанти. Не кричіть. А ви знаєте, що руками можна зробити все, що завгодно? Ну. Кучугури на дорогі, тротуарах. Такі не... Ой. Ой. Де Паша? Отож, також... Ні, це не то. Догляд за боробу... От, блін. Я не дуже добре сказала. Подивись, тобі подобається це плаття? Так. Серйозно? Що то таке? Я то їсти не буду, не надо. Алло? Що треба знати кожному студенту, зараз дізнаємось. Кожному студенту. Можна? Наступний. Сьогодні ми познайомилися з відомим гуртом. Ой, я забула. Задобіти можна. Ті знають, що столицею моди є країна Мі... Ой, місто Мілан. Ладно. Я так. Чим відрізняється функціональне? Що спочатку? Так, мені дуже... Ой, ні, це не то. Чомусь я дуже боюсь камер. Добре, що ти не переживаєш. О, Боже, слухай, це капець, я вже забула, як це все робити. Можна? Я вас не чую. Качка. Почекайте, то ще ти. О. Але це ще перевірка, да? Да. Що я сказала? Не то. Не лякайся, будь ласка. А, такі краси. Ой, професі... АОУЕ. Якась старушка кашля. Підкорили, блін. Я хочу передати всім привіт, хто не здивиться. Все, що думаю, боже, я маю це зробити. Я так хотіла йти на зйомку, мене аж трусило. Мені це навпаки, чуть-чуть напрягає. Таким був 12. Все. Господи. Я тобі що казав, чи текст? Діти, ну ви взагалі молодці, я вам скажу. Алло. Студія. Все, закінчилось. До побачення. Па-па. Ото
Отож, таким був березневий випуск дитячого телепроекту «Селфі». Дякую, що з нами. Далі буде ще цікавіше. Зустрінемося. Па-па!